9 грудня поблизу села Золота Слобода Козівського району упав одномоторний літак. О 17:50 на місце події прибули рятувальники пожежно-рятувальної частини із Козови. У літаку виявили тіло пілота, 40-річного жителя міста Первомайськ Миколаївської області, який від отриманих травм загинув. 9 грудня 17:23 до оперативно-комунікаційного центру ДСНС Тернопільської області надійшло повідомлення від чергової національної поліції про аварію літального апарату в селищі Золота Слобода Козівського району. При прибутті на місце події встановлено, що аварію потерпів літальний апарат Ан-2. На місце події виявлено труп загиблого пілота. Правоохоронними органами проводяться слідчо-оперативні дії. Корпус літака частково зруйнований, паливні баки не розгерметизувались. Всього до ліквідації наслідків аварії залучено 30 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки. Від ДСНС 5 одиниць техніки та 19 чоловік особового складу. Тернопільською обласною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 281 Кримінального кодексу України. Порушення правил повітряних польотів, що спричинили загибель людей. Інших пасажирів на борту 11-місного літака не було. Тривають першочергові слідчі дії, з'ясовуються усі обставини справи.